собі вбили, все норм. Так, якраз як ми і розраховували. Відірвав захисний елемент, який якраз призначений для того, щоб зібрати силу удару, вибуху. This is our first prototype, what we do in 3 or 4 weeks. It was first prototype which we test in mines. Ми коли почали виробляти це взуття, воно трішки нам нагадувало на павучків. І мені здалося, це буде українська назва, така схожа для простого користувача. Вона асоціюється з павуком, і мені здається, це було дуже так доречно. Надихнула мене особиста історія. В мене є дальній родич, який займається евакуацією транспорту. У нього є евакуатор, який забирає broken cars, зламані машини. І коли українська армія звільнила місто Балаклея, Ізюм, він виїжджав в ці міста і забирав карети швидкої допомоги. І коли він грузив машину швидкої допомоги, вже її поставив на лафет, відійшов від машини перевірити, чи все він закріпив, він наступив на ліпісток. І вибухнула ця міна, відірвала йому, як він казав, пів кросовка, на нозі він вже не побачив. Підняв ногу, подивився, каже, все. Його доставили сюди в лікарню, подзвонили мені, ми намагалися там якось допомогти йому і так далі. І тоді вже вночі я сидів і думав, що моя компанія і мій досвід зможе зробити, щоб такого не траплялося. До цього ми вже робили бронежилети, бронеплити. І я захотів зробити якісь металеві черевики і прийшов з цією ідеєю до наших саперів ДСНС. А вони вже мене надихнули на цю розробку, сказали, що є щось подібне, треба зробити наш варіант такого взуття. І за 3-4 тижні ми зробили перший прототип, випробували його, і це був старт для розвитку цього напрямку. Найбільш небезпечним, я вважаю, це втратити пильність, коли сапер заморюється або прилад не бачить міну, то сапер може помилково наступити на міну, і тим самим міна може відірвати ногу, відірвати пальці, відірвати стопу, відірвати навіть півноги або цілу ногу. І це дуже небезпечно, бо сапер може загинути від того, що він втрачає кров, від больового шоку і так далі. І втрачаючи такого сапера, він вже навряд зможе виконувати завдання. It came to my house near to my mother about meter. Thank God she's alive, but I take it for memory that the war is not over. В Україні дуже велика кількість мін. Велика територія замінована. І тому засобів безпеки не вистачає на всі підрозділи. І хлопці, які йдуть розміновувати, це роблять з мінімальним захистом. І в них не було ніяких звичайних взуття. Like mine. І для того, щоб швидко забезпечити велику кількість саперів, треба було розробити це взуття. До цього в них майже не було захисту. I showed you feedback. Today in the morning, one of guys sent me a message, and he told me thank you for saving my leg. But it's very breaks my heart, you know. Зараз, після того, як ми висвітлили цю розробку по телебаченню, Instagram, TikTok, YouTube, багато саперів побачило наш виріб і
збільшилась кількість замовлень. Замовлень дійсно стало багато. Ми, як ви бачите, збільшуємо потужності, щоб ми могли швидше виробляти це взуття. Великий попит, проблема є тут. І нам треба наситити наших хлопців цим взуттям, а коли вже буде досталь цього взуття, цього захисту, ми залюбки зможемо продавати це іншим країнам. Можливо, якісь будуть волонтерські програми від нашої країни, держави, подивимось. І якщо наш досвід буде корисний, я вважаю, це буде для інших держав, союзників дуже приємний досвід. Я хотів би сказати, що немає ідеального якогось виробу, який би на 100% захистив вас від кулі, або від підриву, або від якоїсь травми. Але чим більше захисту має військовий, або мінувальник, розмінувальник, або якийсь робочий, це береже життя. І стикаючись кожен день з цими проблемами, я хотів би сказати усім, хто скептично може налаштований, а може і не скептично, і хоче придбати це взуття, мало його придбати, його треба носити. Треба не нехтуватими засобами безпеки. Якщо у вас є бронежилет, його треба вдягнути. Якщо у вас є захисне взуття, його треба вбути. Якщо у вас є захисні накладки на ноги, пах або що, їх треба вдягати, не ліниться, бо це ваше здоров'я, і люди розуміються лише втративши його, втративши ногу, втративши здоров'я, кінцівку. Тоді вони починають замислюватися, чому ж я раніше не носив бронежилет, каску або ці черевики. Але я хочу ще раз до всіх достукатися і сказати, що захисту не буває багато. Захищайте себе і бережіть себе, а ми розроблятимемо і далі щось корисне, щоб максимально захистити здоров'я наших хлопців та дівчат. I want to say that make something, anything they can make to help us, our country, for our victory. And when every company makes something good for our army, we win.